Майже 50 тисяч гривень перерахували сумлінні світловодці на потреби української армії. Здебільшого це кошти працівників бюджетних установ. На черговому засіданні організаційного комітету бухгалтер Світловодського міськрайонного клубу «Перевал» повідомила, що з вказаної суми відшкодовано витрати перевізникам на пальне, аби ті доставили мобілізованих світловодців до міст Олександрії, Знам'янки, Кіровограду. Значна частина коштів пішла на пошив 47 комплектів форми військовозобов'язаним офіцерам. Крім того, зібрали світловодці для військових і продукти харчування, які присутні на нараді вирішили передати смілянським військовим, що нині дислокуються в районі колишніх військових частин. За словами заступника начальника управління з питань надзвичайних ситуацій, вони тримають постійний зв'язок із військовими, підвозять їм питну воду, пальне, яке необхідне для роботи агрегатів. Наразі особливих потреб немає, адже про смілянських вояків не забувають і їх земляки. Як боротися з вогнем? Про це мають знати рятувальники. Як його уникнути? Це мають знати діти. Працівники Світловодського міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій стверджують, що неправильним є позбавляти дитину самостійності, ізолюючи її від потенційної небезпеки. Потрібно розповісти та пояснити, що призводить до біди та трагічних наслідків, як потрібно себе поводити у різних ситуаціях. Саме з такою метою в багатьох навчальних закладах Світловодська проводиться тиждень знань безпеки життєдіяльності, мета якого – дати дітям дошкільного та шкільного віку необхідний мінімум елементарних знань щодо правил поведінки при виникненні надзвичайних ситуацій. Правила безпеки життєдіяльності варто знати всім. А підростаючому поколінню це необхідно знати тим паче. Чому? Тому що наше мале підростаюче покоління, наші маленькі громадяни, зачасту стають учасниками різноманітних надзвичайних подій. І іноді дані події закінчуються і загибель. Тому чому це трапляється? Тому що послідовність дій, які необхідно робити в тих чи інших надзвичайних ситуаціях чи подіях, зачасту наші діти не виконують. От для цього і вивчаються ці правила безпечності діяльності, і щодня нагадуються, як і в школі, так і нашими працівниками, оці всі дії, які потрібні для того, щоб наші діти не стали учасниками надзвичайних подій. Особлива увага під час проведення відкритих уроків, вікторин та змагань була зосереджена на запобіганні виникнення надзвичайних ситуацій саме у весняно-літній період. Насамперед, рятувальники звернули увагу дітей на правила використання відкритого вогню, розповіли, як діяти на випадок пожежі у квартирі чи на вулиці, нагадали правила поведінки в лісі та під час іншого активного відпочинку. Дошкільнят вчили користуватися вогнегасником і навіть дали приміряти бойовий одяг пожежника. Тижні знань з основ безпеки життєдіяльності проводяться в Україні двічі на рік – напередодні осінніх та літніх канікул. Тож подібні зустрічі працівників ДПР Ч-17 з учнями шкіл та вихованцями дитячих садочків Світловодська будуть організовуватися і надалі. Адже гасло рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Юрій Іванович Маленченко прославив рідне місто не лише на землі, а й у космосі. З нагоди 50-річчя Світловодська нашому землякові рішенням сесії міської ради присвоєно звання почесного громадянина міста Світловодська. Здобувши спеціальність льотчика-винищувача та прослуживши декілька років в авіації, Юрій Маленченко був зарахований у загін космонавтів. У процесі підготовки до космічних польотів закінчив Московську академію імені Жуковського. Юрій Маленченко брав участь у 5 російських та міжнародних космічних експедиціях. Свій перший політ наш земляк здійснив у 1994 році в якості командира космічного корабля «Союз». Другий політ був у 2000 році в якості спеціаліста польоту в екіпажі «Атлантис».
У 2003 році у якості командира екіпажу Маленченко втретє підкорив космічний простір. А вже в 2008 році Юрій Іванович здійснив політ і як командир, і як бортінженер. У 2012 році наш земляк відправився у космос вп'яте. Всього в небі Юрій Маленченко провів більше як 640 діб, а це майже 2 роки. Юрію Івановичу Маленченку, згідно указу президента Російської Федерації, присвоєно почесне звання Героя Російської Федерації. Також він є народним героєм Казахстану, має численні нагороди за заслуги перед вітчизною та золоту зірку Героя Російської Федерації. Та якби високо не злетів Юрій, він завжди пам'ятає про своє коріння, свою родину, маму Ніну Павлівну, тата Івана Карповича, брата Сергія, 2 дітей Дмитра та Камілу та дружину Катерину. У вільний від польотів час приїздить у рідне село Павлівку. Любить спортивні ігри, музику та полювання. Шановні телеглядачі, у четвер, 17 квітня, о 19 годині 15 хвилин на телеканалі «Веселка» відбудеться чергова зустріч у програмі «Фармацевтика і ми». Тема ефіру – чому подорожчали лікарські препарати, зміни цінової політики у фармацевтиці. Повтор передачі 17 квітня о 22 годині 15 хвилин, в п'ятницю 18 квітня о 7:15, у понеділок 21 квітня о 19 годині 15 хвилин та о 22 годині 15 хвилин, у вівторок 22 квітня о 7 годині 15 хвилин.